І вже можемо долучати нашого першого гостя, аби не відкладати тему зустрічі Байдена і лідера Китаю, аби розбиратися, що там вони наговорили і як багато там йшлося про Україну. Віталій Портников з нами, журналіст, письменник, телеведучий, публіцист і політичний оглядач. Вітаємо вас, пане Віталію. Вітаю. І якщо пробувати виділити найосновніше з цієї зустрічі, про що можемо говорити? На ваш погляд, що сталося найважливішого там? Я думаю, сам факт зустрічі є важливим. Те, що розмовляють президент Сполучених Штатів і голова Китайської Народної Республіки, так чи інакше зменшує, принаймні на даний момент, градус напруги між цими двома державами. Ну і, звичайно, є досить важливим той факт, що Китай і Сполучені Штати домовляються про відновлення своїх консультаційних механізмів, що, у свою чергу, може зменшити вірогідність якогось відкритого конфлікту між ними, скажімо, коли мова йде про Тайвань. Тобто це навіть сам факт їхньої розмови впливає, мабуть, на спокій в цілому світі. Ну, до певної міри, скажімо так, на очікування спокою в цілому світі. А от скажіть, зараз, якщо дивитися інформаційні стрічки, то виокремлюють заяву Сі Цзіньпіна, що Китай готовий бути другом і партнером Сполучених Штатів. Як ця заява може повпливати на Російську Федерацію, яка себе позиціонує як просто, ну, точніше, США позиціонує як головного ворога взагалі світової цивілізації? Це може мати вплив на росіян? Ну, важливі ж не слова, важливі реальні наміри і справи. Якихось реальних домовленостей між Сполученими Штатами і Китайською Народною Республікою немає. А реальні домовленості у стосунках між Китайською Народною Республікою і Російською Федерацією, вони є. Окрім того, треба розуміти, що голова Китайської Народної Республіки має конкретизувати, що він говорить про партнерство і про дружбу з Сполученими Штатами. Бажання бути партнером і другом, ну, таке бажання свого часу, коли мова йшла про Сполучені Штати, і Володимир Путін висловлював. Тут же питання, наскільки самі Сполучені Штати готові, якщо хочете, дружити з Китаєм на китайських умовах. Проблема авторитарних країн, тому що вони готові до дружби на своїх умовах, а не на партнерстві з іншою стороною. Так що я думаю, що ніяк це особливо на Російську Федерацію не вплине. І для того, щоб переконатися, якими є реальні наміри Сі Цзіньпіна, потрібно подивитися, що буде після цієї зустрічі. Які кроки і події можуть стати такими, на ваш погляд, маркерами цих наслідків? Маркерами в позитивному розумінні, що справді дружба налагоджується, ну чи не дружба, взаємини налагоджуються. Ось зараз бачимо відео, де ну, доволі мило поряд виглядають два лідера найбільших і найпотужніших країн світу. А які майбутні події можуть означати, насправді, що ні про що не домовились і далі все йде ну, до, можливо, навіть військового конфлікту? Якщо не буде війни зараз навколо в Тайвані, чи хоча б криза на Далекому Сході, так якось ударів Північної Кореї по сусідах, якоїсь демонстрації там ракетних можливостей Пхеньяну, можна буде вважати, що певні домовленості є. Такого типу. Якщо налагодиться механізм військового обміну між китайськими і американськими військовими, це вже непогано, тому що я нагадаю, що цей механізм був самими китайцями зліквідований після візиту парламентської делегації Сполучених Штатів на чолі з Ненсі Пелосі на Тайвань. І зараз одна з небагатьох домовленостей цього саміту – це те, що механізм буде відновлений. Подивимося, що буде з опіатами, тому що це ж теж відома історія. Сполучені Штати весь час намагаються зупинити обіг наркотиків китайського походження. Китайці це обіцяють роками. На цій зустрічі теж домовилися. Я не думаю, що відбудеться щось конкретне в цій ситуації, тому що я так розумію, що там мова йде про великі обороти грошей, і китайське керівництво не поспішає з цими оборотами щось робити. А скажіть, будь ласка, ця відповідь, я так розумію, на запитання журналіста до Джозефа Байдена, чи буде він в майбутньому називати Сі Цзіньпіна диктатором і вважати диктатором, так? Байден відповів, що ну так і є, він диктатор. Це була якась умовно прикра умовка, чи це також сигнал, якийсь певний сигнал, що там, незважаючи на нормалізацію стосунків, якщо Сі Цзіньпін веде себе як диктатор, так, то він і є диктатором. І що би там не було, США буде стояти на цій позиції. Ну так він же і є диктатор. Джозеф Байден просто це роз'яснив. Якщо людина керує державою, де немає вільних виборів, форма правління, якою базується на
інституціях, які повністю відмінні від інституцій демократичних країн. То як назвати правителя такої країни? Тут можна ображатися, не ображатися, але не можеш ображатися на факт. Президент Байден ніколи не приховував того, що він вірний факт. Сі Цзіньпін – диктатор, це всі прекрасно розуміють. Я думаю, що Сі Цзіньпін також це розуміє, до речі. Краще за нас з вами. Тому що його обсяги влаги не дають йому можливості думати про себе якось інакше. Можливо, він в глибині душі це сприймає взагалі як комплімент. В принципі, я думаю, що він перший китайський керівник за багато років, якому дійсно вдалося створити одноосібний режим влади. Тому що всі його попередники в період між Хуа Гафеном і ним були людьми, які намагалися слідкувати традиціям колективного керівництва. Про це намагався також говорити своїм соратникам по партії ще Ден Сяопін. А зараз ми маємо владу, яка дуже схожа на владу Мао Цзедуна. І це дійсно диктаторська влада. Це навіть не влада комуністичного керівництва комуністичної партії. Колективного керівництва комуністичної партії. Якщо говорити про важливі підсумки для України, ми ще кілька днів тому говорили і так і не знайшли насправді відповіді на запитання, якою буде допомога від Сполучених Штатів Америки для України, тому що є розбіжності між конгресменами і Байденом. Як ви гадаєте, оці підсумки, ну принаймні ті інформаційні меседжі, які ми зараз маємо в загальносвітовому інформаційному полі, чи вони можуть стати там умовно для Байдена додатковим аргументом, аби переконати усі гілки американської влади стосовно допомоги Україні? Я не бачу тут взаємозв'язку. А як ви взагалі гадаєте, як ця ситуація може розвиватися далі? Тому що, ну, справді доволі тривожно. Я думаю, що будуть американська адміністрація шукати можливості домовитися з республіканцями, будуть шукати якихось компромісів, мають 20 тими республіканцями, вступають за зменшення допомоги Україні. Ну і можна сподіватися, що в результаті, оскільки у кожної з сторін є свої інтереси, у адміністрації є важливий пріоритет допомоги нашій державі. У республіканців є пріоритет коштів на нормалізацію ситуації на кордоні з Мексикою. Це вічні суперечки в демократичній державі. Вони рано чи пізно дійдуть до якоїсь згоди або пільне. Президент Зеленський в розмові з представниками африканських медіа заявив, що Росія може розпочати війну на Балканах і буде вкладатися, щоб одна країна Балкан воювала з іншою. Ми можемо зараз побачити цю цитату. І у Росії довгий план, сказав Зеленський, Близький Схід, друге відволікання будуть Балкани. Принаймні, якщо країни світу зараз нічого не зроблять, то знову буде такий вибух. А що ви про це думаєте? Наскільки це реалістичний сценарій зараз? І що це за дві країни? Ну, я не знаю, можливо, у президента Зеленського є якась там інформація, скажімо так, розвідувального характеру, які там країни можуть воювати. Може, він має на увазі Сербію, Косово, хоча я погано уявляю війну там в цьому регіоні, тому що там війська НАТО стоять в Косово. Може, він має на увазі ситуацію в Боснії, не буду зараз гадати. Я думаю, що він має рацію в тому плані, що, як ми вже неодноразово говорили, продовження російсько-української війни призводить до глобалізації конфліктів. Це абсолютно нормальний розвиток подій. Так він і має розвиватися. Якщо російсько-українська війна не буде локалізована чи призупинена найближчими місяцями, будуть ще нові конфлікти. Не обов'язково тільки Балкани, буде Далекий Схід, буде регіон Сахелю в Африці. Коли є нестабільність, вона обов'язково породжує нову нестабільність. Це просто хід історії так виглядає. Якщо бачать різні там авторитарні режими, що демократії не можуть впоратися з однією ситуацією, послаблюються, вони створюють нові ситуації для послаблення. Так виглядає історичне протиборство. Так що я думаю, що ми побачимо ще немало таких конфліктів локальних в різних куточках світу з невідомими наслідками. Це до цього треба готуватися. І, звичайно, українська війна буде відходити десь в тінь на тлі цих нових конфліктів, тому що ви вже бачили, я думаю, по війні на Близькому Сході, що кожен спалах нової війни, він відтіняє попередньо. Це теж абсолютно нормальний хід речей. А от ви сказали, що якщо війна в Україні не буде локалізована чи призупинена в найближчі місяці, конфлікти розростатимуться і на інші країни. А як ви гадаєте, є зараз якісь передумови, що в найближчі місяці це може бути локалізовано та призупинено? Тому що все ж багато експертів про це також зазначають. І про цей навіть глухий кут, про який казав Залужний, ні одна з армій зараз не мають можливості досягати якихось очевидних цілей на полі бою.
Об'єктивних передумов немає, тому що Російська Федерація не готова до жодного призупинення, і в Москві впевнені, що довга війна на виснаження поставить крапку на українській державній історії, що потрібно просто час. Але якщо Росія переконається, що ніяких реальних можливостей просунутися далі в неї немає, і якщо Захід проявить політичну волю, продемонструє, що він готовий допомагати Україні і далі, що він готовий приймати Україну в НАТО, це може спонукати Росію, якщо не до перемовин, то до перемир'я. Так може бути. Я хотіла запитати, а що взагалі може Росію зупинити, так? Тому що ми бачимо, що ну як вона себе там в Україні веде. Ми розуміємо, що Путін буде брати участь у їхніх виборах, і якщо це будуть вибори, і наскільки вони можуть бути в принципі в Росії проведені. Чи є щось, що їх може зупинити, окрім ну реальної там сили, зброї, на яку ми чекаємо, і військові наші чекають теж? Політичних аргументів немає, військові аргументи теж, мені здається, це не ті аргументи, які ми можемо їх зупинити, тому що, як я вам вже неодноразово говорив, жодна зброя, вона не передбачає війни на території Російської Федерації. Так що навіть якщо уявити, що ми зможемо за допомогою очікуваної зброї звільнити всю територію України від російських загарбників, це просто буде означати перехід війни з Росією на новий етап. Коли просто ті самі 800 ракет, про які ви говорили, будуть летіти не тільки на Київ, Львів, Харків, але й на Донецьк, Луганськ і Сімферополь. І вся різниця. І нападати будуть з території самої Росії, а не з території окупованих територій. І знищити арсенали буде російські важче, бо наші союзники не будуть дозволяти нам стріляти по суверенній території Росії їхньої зброї. Так що це треба усвідомити. Але що може дійсно зупинити Росію? Це вичерпання ресурсів. І це розуміння того, що ці ресурси, які витрачаються зараз, вони витрачаються намарно, тому що Росія не може досягти нових територіальних, скажімо, цілей на території України. Це може примусити російське політичне керівництво і російський народ замислитися. І ми вже бачимо, до речі, що переважна більшість росіян виступає за закінчення війни і збереженням загарбану. Це вже до певної міри шлях до одужання. Але, як ми бачимо, як тільки говориться, ні, ми змушені будемо віддати окуповані території, переважна більшість росіян виступає за продовження війни. Але це еволюція громадської думки. Ми маємо стежити за цією еволюцією, щоб не пропустити той момент, коли російське суспільство, не знаю, коли це буде, через кілька років, буде готове до того, щоб зупинити свій марш по перетворенню Російської Федерації на Радянський Союз. Пане Віталію, скажіть, будь ласка, от справді, якщо говорити про Україну та НАТО, минулого тижня з'явилося кілька таких, ну, як на мене, випробувальних меседжів від колишніх командувачів, там, секретарів НАТО, які сказали про те, що, в принципі, теоретично Україну можна приймати в НАТО навіть без тих територій, які зараз загарбані Російською Федерацією. Зрозуміло, що там буде мільйон питань, яким чином використовувати 5 статтю НАТО, коли є території, які Україна вважає своїми, а зараз вони загарбані і окуповані Російською Федерацією. Не тільки Україна, а й світ вважає Україну. І світ. І ну було зрозуміло, що це певний такий, знаєте, ну інформаційна проба пера, як сприймуть у світі таку перспективу, як сприймуть в Україні таку перспективу. Як ви гадаєте, як можна підбити підсумки такого такої інформаційної, знаєте, ну, промацування ґрунту інформаційного? Про те, що існує такий варіант євроатлантичної інтеграції України, ми знаємо приблизно з березня-квітня минулого року. Просто про нього зараз почали говорити вголос. Можливо, не говорили вголос тому, що були сподівання, що військове рішення може бути більш швидкоплинне, ніж це здається на сьогоднішній день. Ви пам'ятаєте, що наші союзники також теж говорили, ми дамо їм зброю, що вони звільнили якнаймога більше території своєї, і далі мали б сильні позиції в перемовинах з Росією, правда? Ось була така теза. Зараз ми бачимо, що і територія поки що не звільнена в тих масштабах, в яких сподівалися союзники, коли це говорили. І Росія не проявляє ніякого бажання про щось розмовляти. Значить, тепер є наступний план. Можливо, треба локалізувати війну, спробувати. Ми не знаємо, до чого цей план призведе. Він може теж нічим не закінчитися. Але політики, які вважають себе відповідальними за розвиток подій, вони шукають варіанти. Цей пошук буде продовжуватися всі роки російсько-української війни, як ви розумієте. Не обов'язково призведе до оптимального варіанту.
цей сценарій, який нам запропонував екс-командувач НАТО, якраз Віталій згадував, про те, що ми повинні землю за мир віддати, так званий корейський сценарій, так його називають, він, на вашу думку, наскільки взагалі його можна застосовувати до України? Наскільки історії в Кореї, північній, південній, можна співставляти з тим, що є в Україні? Ну, ситуація ж на Корейському півострові – це теж перемир'я, яке, до речі, не підписала навіть Південна Корея, ви знаєте? Що це перемир'я, воно підписано виключно між Сполученими Штатами там, або Китайською Народною Республікою. В цьому перемир'ї бере участь Північна Корея, а Південна ніколи не визнавала факт окупації своєї території комуністами. Так що це може бути схожа ситуація за великим рахунком. Але якщо серйозно говорити, то я теж бачу в якості припинення війни між Росією і Україною тільки перемир'я. На якійсь лінії, тому що я вважаю, що Росія не буде визнавати української державності, не буде вести перемовини з Україною. І єдиний варіант якоїсь мирної угоди – це угода через посередників. Коли це відбудеться? Ми не знаємо, коли наступить момент остаточного виснаження ресурсів сторін. Ми потроху наближаємося до моменту виснаження, а ми дещо на нього не прийшли. Коли реальність стукає в двері, не обов'язково в наші, в російські також. То люди поводять себе абсолютно інакше, ніж в момент, коли вони ще не відчувають цього подиху реальності. І ми з цим обов'язково стикнемося і подивимося, як росіяни, скажімо, будуть реагувати на цей подих реальності. А поки можна сказати, що це ще імла війни, коли немає у переважної більшості учасників конфлікту усвідомлення реальності. І в цій ситуації дуже важко ухвалювати якісь логічні рішення. Ну, от мені здається, ви гарно сказали про подих реальності. Українці, в першу чергу, після статті Валерія Залужного в «The Economist», так, цієї колонки, от це ж був, вочевидь, подих реальності. Але для в цій нас. Колонці не було нічого, чого б ми не знали. Ви можете абсолютно спокійно взяти, зробити анімацію на цьому екрані, де ви зараз мене показуєте, як змінювався фронт протягом останніх 21 місяців. І ви точно побачите момент, коли фронт буквально по суті своїй застив. Це було дуже давно. Дуже давно ані українські збройні сили не можуть звільнити якоїсь великої частини нашої території від ворога, ані російські збройні сили не можуть окупувати великої частини української території. І боротьба йде буквально за конкретні населені пункти, які переходять з рук в руки. Це і називається, по суті, фронт опозиційної війни. І стаття генерала Залужного була пов'язана саме із тим, як перетворити цю позиційну війну наманеврену шляхом рекомендації номенклатури військово-технічної, яка може допомогти такому варіанту. Однак, по-перше, ми не знаємо, чи отримуємо ми таку номенклатуру. По-друге, і це важливо, ми не знаємо, чи спрацює такий план навіть за наявності такої техніки в українській армії. Це, я б сказав, військове бачення. І я не можу вам сказати, тому що я не військовий експерт, наскільки воно спрацює, тому що це треба перевіряти на практиці. Але оскільки я все ж таки не військовий експерт, як політичний аналітик, я вам весь час скажу, що політичного рішення для цього конфлікту все одно не існує, навіть якщо добитися його військового рішення. І найголовніша задача політиків – це знайти політичне рішення, тому що з точки зору реальності якраз політичне рішення знаходиться в абсолютному глухому куті. В 100%-му. Немає навіть 1% для пошуку політичного рішення. Володимир Путін все зробив для того, щоб це рішення загнати в глухий кут, причому не на рік, а на 20-25 років. Не буде вже ніякого Путіна і буде глухий кут у стосунках між Росією і Україною, між російським і українським народами. Це назавжди. Принаймні дуже надовго. І тут треба знаходити нестандартні рішення. А нестандартні рішення – це прийняття України до НАТО, це гарантії безпеки для України. Це принаймні створення умов, за яких ми могли з певною долею впевненості обіцяти, що українська держава буде існувати, і що ще важливо, що на її території будуть жити українці. Це теж важлива умова існування української держави, як ми розуміємо. Пане Віталію, а про що свідчить рішення Фінляндії і Естонії закрити свої пункти пропуску, принаймні на якийсь час? Наскільки зараз я розумію, щодо Фінляндії і Естонії, зараз Росія застосовує ту саму практику міграційного тиску, яку свого часу Білорусь застосовувала на Польщу. Скажіть, будь ласка, а як ви взагалі бачите цю ситуацію з
з тим, що відбувається зараз на наших кордонах, і вже не лише на українсько-польському, а й українсько-словацькому. Буквально десь просто зараз відбувається таке попереджувальна акція словацьких перевізників, які на годину блокують українські вантажівки. Зрештою, ми вже бачимо різні відео, де сваряться між собою польські і українські перевізники. І вже навіть Єврокомісія наголосила на тому, що вимоги польських перевізників не допускати таку кількість українських вантажівок, які їдуть в Європу, вони суперечать домовленостям України та Європейського Союзу. Але це далі відбувається, і судячи зі всього, цю карту підігрівають тепер уже і, скажімо так, словацьким сценарієм. Словаки так і кажуть, ми в межах солідарності з нашими польськими колегами також готові блокувати український кордон для перетину його нашими вантажівками. Процес європейської інтеграції України буде непростим, тому що ніхто не любить конкуренцію. І коли інтегрувалися до Європейського Союзу Польща чи Словаччина, їм також було непросто, тому що країни Західної Європи теж не дуже хотіли бачити їх в ролі конкуренції. Пам'ятаєте ці всі історії про польського сантехніка, який забере роботу у французів? Ми зараз стикаємося з такою самою ситуацією, тільки в інших абсолютно умовах. Тому що я вам чесно скажу, що для України зараз це другорядна проблема. Якщо ми не збережемо державу, нам не буде що інтегрувати в Європейський Союз. Так що я думаю, що нам просто потрібно спокійно вирішувати ці питання, проводити перемовини з Європейським Союзом, розуміти, що європейська інтеграція – це питання віддаленого майбутнього, там майбутніх там 10-15 років, і що чим швидше закінчиться війна, тим швидше відбудеться ця європейська інтеграція, які б перевізники не стояли на наших кордонах. Тому що, як ви розумієте, перевізник на західному кордоні – це не солдат на східному. Так, краще мати такі конфлікти з польськими перевізниками, ніж отримувати кулі в свій бік, як це роблять російські окупанти. До речі, про перемовини. Я от іноді беру такий гріх на свою душу, якщо можна так сказати, слухаю різних російських лібералів для того, аби, ну, або там в лапках лібералів, для того, аби, ну, принаймні зрозуміти, чого можна очікувати від Російської Федерації. Минулого тижня багато хто саме от в тому контексті, в тій ютубній бульбашці, зауважували те, що помічник Путіна Юрій Ушаков, Юрій, здається, його звати, так, також почав розмовляти про перемовини, і це був таким, на думку багатьох російських вигнанців, іноагентів, ну, і по-різному їх там, і вони себе по-різному називають, що це важливий меседж, тому що це той помічник, який рідко просто розкидається словами на повітря, і те, що він сказав, це, значить, це може означати, що якісь процеси стосовно майбутніх перемовин розпочинаються, серйозні процеси і в Кремлі. Водночас ми розуміємо, що Путін, і ви про це говорите, заганяє ситуацію в такий глухий кут, який, можливо, буде тривати просто десятиліттями. Навколо Путіна завжди були люди, які хотіли перемовного процесу. Нічого нового Ушаков не сказав. Тому що треба завжди усвідомлювати, що російські чиновники під перемовинами мають на увазі капітуляцію. І вони завжди вкидують такі, я б сказав, пробні меседжі. Чи не хочете ви зараз капітулювати? Він же що сказав? Росія завжди готова до перемовин. Це Україна не хоче розмовляти. А що значить розмова з боку України? Денацифікація, демілітаризація, визнання територіальних реалій. Ви хоч раз чули від будь-якого російського чиновника зміну умов у порівнянні з тими умовами, які висувалися в Україні на лютий минулого року? Я не чув. І Ушаков ніяких умов не змінив. Якщо не змінюються умови, значить мова йде не про перемовини. І що перекласти ці слова Ушакова з бюрократичної мови нереально, ми досі не чули від України готовності капітулювати. Ми з радістю приймемо їх капітуляцію, як тільки вони дозріють.